ain't forgiving of what you've done. I ain't got no reason for thinking. I'm just doing what I've always done. I'm gonna shoot you until you're resting in the doorway. Gonna knock you out. I'm gonna shoot you until you're resting in the doorway. Gonna knock you out. We're gonna knock you out. Thank you.
фрістайла сьогодні здобуває впевнену перемогу в матчі з дуже непростим суперником. Як зараз настрій? Що скажеш так, про цю гру? Так, настрій дуже позитивний. Команда показала дійсно серйозну командну гру, і ми змогли дати гідний бій лідеру чемпіонату і здобути цікаву перемогу з великою кількістю ударів і великою кількістю цікавих розіграшів. Тому дуже радий за нашу команду. Дякую нашому супернику. Вони грали в меншості, але показали дуже достойну гру. Так, на початку гри суперник вам зробив такий подарунок у вигляді вилучення. Це фрістайлу дещо більш розкутило, так? Ну, насправді ми були дуже зібрані і готувалися до цієї гри, тому, знаєте, це нас не розслабило, тому ми фактично продовжили нашу початкову гру і досягли результату. Тому. Сьогодні 3 м'ячі забили, але ж в першому колі пропустили 2. Можливо, підходили до цієї зустрічі як із настроєм на гру-відповідь в Лізі Чемпіонів? Так, вийшла, дивіться, така невелика помста, по суті, після першого кола. Тоді у нас не вийшло нічого, але сьогодні дуже позитивний результат для нас. І вже п'ята перемога поспіль, тому наша команда. Так, фрістайла в рамках нашого чемпіонату 5 разів поспіль вперше виграє. І знали про це? Налаштовувалися відповідно? Так, ми хотіли цю п'яту гру виграти, щоб все ж таки залишити себе в історії фрістайли. На вашу думку, який сьогодні момент X був в поєдинку? Момент X? Так. Не скажу, що видалення, тому що команда суперника продовжила грати дуже добре. Але, напевно, перший гол, він нам дав такий, знаєте, ковток свіжого повітря, щось ми можемо, і дійсно лідера чемпіонату можна перемагати. На другий тайм із яким налаштуванням виходили? Щоб... Тільки з позитивним. Збільшити нашу перевагу і завершити все перемогою, так. Для мене ось цікаво було. Да, ми не збиралися точно втримувати, да, у нас були моменти, тому дякую дуже команді за цей матч. Вам дуже дякую за інтерв'ю і ще раз вітаю з перемогою. Дякую.